На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто 27 питань, що стосувались життєдіяльності міста та його мешканців. На засіданні було прийнято важливі рішення про призначення стипендій творчо обдарованим дітям, молоді та провідним спортсменам міста. За результатами першого півріччя від керівників закладів освіти надійшло аж цього разу 67 клопотань. Проте, відповідно до положення про призначення стипендій, ми маємо відібрати лише тільки 15. Комісія ретельно опрацювала кожне клопотання і визначилася відповідно і списком дітей, які будуть отримувати стипендію міського голови. А їхні керівники, які їх підготували, будуть отримувати грошову винагороду. Звичайно, хочу додати всім членам виконкому ще ту інформацію, що комісія одноголосно підтримала ось таку пропозицію, що всі інші діти, на яких було керівниками подано клопотання, також отримують подяку міського голови, а також незначну грошову винагороду із фонду всеобичу закладу, в якому вони навчаються. Аналогічне рішення претендують на призначення стипендії міського голови 25 провідних спортсменів, по квот у нас тільки 15. Відповідно, були відібрані до положення двоє претендентів з інваспорту, 5 претендентів з неолімпійських видів спорту і 7 претендентів з олімпійських видів спорту. Ці стипендії спрямовані на підтримку та стимулювання розвитку талантів серед молодого покоління громади. Крім того, фінансові винагороди отримують творчі керівники та тренери, які сприяють досягненню своїх вихованців. Призначення стипендій заплановано на період із липня до грудня 2024 року. Серед іншого підтримали члени виконкому і пропозицію висунення кандидатури Інни Тинди до присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». До управління освіти, молоді та спорту звернулася громадянка міста 79-го року народження Тинда Інна Олександрівна щодо присвоєння її почесного звання «Мати-героїня». Ми уважно вивчили всі документи. Інна Олександрівна народила та виховала 10 дітей, починаючи з 2003 по 2019 рік. По кожній дитині можу сказати наступне. Старший син станом на сьогодні знаходиться за кордоном та отримав вже громадянство Сполучених Штатів Америки. Двоє інших дітей вже закінчили школу, наразі навчається один ЦПРК і одна дитина у академічно-промисловому коледжі. Да. Решта дітей, крім останніх, ще навчаються у закладі в школі. Всі діти навчаються, до речі, навчалися і навчаються в гімназії. Остання дитина, їй ще тільки буде все 4 роки, поки що знаходиться вдома, і вони готуються до відвідування дошкільного навчального закладу. Ми звернулися до керівника закладу освіти, в першу чергу, до гімназії, ЦПРК, коледжу економічно-промислового з наданням характеристик цих дітей. Всі характеристики позитивні, діти дійсно і відвідували заклад, і активні були в різних заходах. Тому вважаємо, що виховання було на належному рівні. Також ми дали запит на місце роботи, де працює сама Тинда Інна Олександрівна, отримали характеристику, вона також є позитивною. І діти, ще хочу додати, багато з тих дітей, що відвідали музичну школу, да, обдаровані вони. Окрім цього, значна увага була приділена питанням, спрямованим на покращення умов житлового забезпечення громадян, включаючи питання квартирного обліку та передачу у власність житлових приміщень. Затвердили члени виконкому проектно-кошторисну документацію на ремонт підлоги однієї із захисних споруд. Під час експлуатації цього сховища виявилися експлуатаційні дефекти підлоги в часті стирання поверхневого шару бетону. Дана захисна споруда забезпечує безпечні умови навчального процесу школи номер 1, ну, учнів і цих. В зв'язку з тим там треба проводити капітальний ремонт підлоги. У минулому році був зроблений капітальний ремонт бомбосховища за вказаною адресою. Зроблено якісно це все, але в процесі експлуатації самого бомбосховища, іменно тоді четверта школа ходила і перша школа ходила, і жильці цього будинку, підлога була цементне покриття, і ця вся пиль, яка здіймалася, ну, дітям було надзвичайно важко дихати, тим більше, що багато людей проходило, думали різні варіанти. І прийшли до єдиного вірного варіанту в тому, що все-таки буде самий оптимальний варіант – це постелити там плитку. І роботи проведені якісно, все ніяких зауважень до виконавця робіт немає. Зараз там цивілізовано, там нова стоїть сантехніка, нова положена плитка. Ну, дай Бог, що воно просто береглося. І школа ця, яка буде використовувати це бомбосховище, вона просто
підтримали його в належному стані. Особлива увага традиційно була приділена питанням захисту прав дітей. Прийнято рішення про забезпечення умов для виховання дітей у сімейних формах виховання, надання статусу дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, а також розглянуто декілька майнових питань.